В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопресвященство, апостольський нунцій в Україні, архієпископа Вісвальдасе, Преосвященні владики, всечесні преподобні отці, достойна пані посол Канади в Україні, яка сьогодні молиться з нами, і інші представники різних дипломатичних представництв, які є сьогодні тут на нашій молитві, улюблені діти нашої церкви в Україні і Росії, по цілому світу, які зараз об'єднані у цій молитві разом з нами, тут, у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві, при помощі нашого живого телебачення, дорогі наші патріарші парафіяни, дорога молоде, дорогі діти, дорога Україно, Христос Воскрес! Сьогодні із серця Української церкви, з нашого золотоверхого міста Києва, нашої столиці, цей радісний, переможний клич про Воскресіння Христового з особливою силою стукає до сердець мільйонів. З особливою силою розходиться по усіх куточках нашої зболеної батьківщини і по цілому світу. Та добра новина про те, що той, хто вчора був зранений, скатований, кому забрали право на життя і розп'яли його на хресті, сьогодні переможно встає з гробу. Ця новина, що Христос воскрес, вона потрясає людину і усіх часів, і усіх народів. Потрясає небом, землею і преісподньою. Саме про таке потрясіння ми сьогодні читаємо в Євангелії від Матея, який розповідає нам про те, як сталося, як відбулося це воскресіння, ця, можливо, найважливіша історична подія в історії цілого людства. Каже євангелист, що та сторожа, яка стояла при гробі, і ті жінки-мироносиці, які рано вранці спішили, щоб віддати останню честь померлому, розп'ятому Спасителеві, нараз відчули великий землетрус. Ангел з неба зійшов, відкотив камінь від гробу і звертається до мироносиць. Не плачте. Чого шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, він воскрес. Ось погляньте на його похоронні полотна. Це потрясіння, цей удар життєвої сили є дуже особистим Божим словом до всякого людського горя, людського страждання, людського плачу. Одна із ранніх проповідей Христової Церкви з 2 століття нам розповідає про зустріч в аді між воскреслим Христом і нашим прабатьком Адамом. Христос каже до Адама: «Я, твій Творець і Бог, задля тебе став твоїм сином, щоб тобі сьогодні сказати: вставай, воскресай. Я сьогодні до тебе, людино, простягаю свою зранену цвяхами Христа правицю і кажу: будь вільний, іди зі мною у життя». Тому таким потрясінням було для мироносиць можливість зустріти цього воскреслого. Того воскреслого, якого вони хотіли торкнутися як померлого, а побачили як джерело життя. Цікаво, що Христос вийшов із запечатаного гробу, маючи на своїм тілі усі ті рани, які завдали йому кати, усі ті рани, які нанесло йому хресне розп'яття.
І саме за тими ранами учні його могли впізнати. Впізнати, що це не є якийсь привид, якийсь дух, бо дух тіла і костей немає, каже Воскресний Христос, а я маю, гляньте на мене, торкніться моїх ран. Воскресіння Христове в якомусь дуже дивному сенсі і моментом прославлення ран і страждань людини. Його ранами ми вилікувані. Силою Воскресіння людина нарешті починає відчувати себе вільною від гріха і смерті. У сьогоднішній день людина насміхається над смертю, насміхається над адом. Каже нам сьогодні апостол Павло: смерте, смерте, де твоє жало? Аде, де твоя перемога? Христос воскрес, і ти повалений. Сьогодні наш Господь просягає свою життєдайну правицю, пробиту хресним розп'яттям, до кожного з нас. Він торкає сьогодні у цьому святі ран нашої плачучої, знедоленої України. Ті рани, які ми сьогодні носимо на своєму тілі, той біль, який є все наростаючим болем. Сьогодні Христос торкає своєю життєдайною десницею. І ми сьогодні відчуваємо, особливо ми, українці, що розповідь, історія про смерть і воскресіння Христа – це не тільки про Нього, це є теж про кожного з нас. Сьогодні ця життєдайна, проколена хресним розп'яттям десниця торкається сліз, болю, страждань, ран, навіть смерті, яке ми з вами переживаємо і бачимо кожного дня у наших зруйнованих містах і селах. Це не тільки колись Адамові в підземеллях преісподніх землі. Сьогодні до нас каже Христос: не бійтеся, я переміг світ. Моя перемога буде перемогою України. Це нам сьогодні каже наш Спаситель: Україна була, є і буде, бо я є в Україні. Я є вашою життєвою силою. Я поведу вас вперед до життя і воскресіння. У це велике свято, свято надії, свято світла, свято перемоги. Нехай ця пасхальна сила воскреслого і з нею ця радість завітає до кожного з нас. Ми сьогодні, в цей день, не просто віримо, але знаємо, що ми залікуємо усі наші рани, бо Христос воскрес. Ми відбудуємо усі знищені наші міста і села, які будуть ще кращими, ніж до того, бо Христос воскрес. Сьогодні ми бачимо і знаємо, що сила перемагаючого Христа є і буде силою життя українського народу, і з неї буде наша перемога над тим, хто хоче забрати у нас право на життя і існування, і ми його переможемо, бо Христос воскрес. Ця сила, ця правда, це світло надає нового сенсу нашим стражданням, навіть нашій смерті, бо відкриває нам дорогу у воскресіння. Сьогодні нехай цей удар життєвої сили з нашого Патріаршого собору, який посвячений є на честь Воскресіння Христового, залунає, зайде туди, де, можливо, найбільше болить. Сьогодні
цим пасхальним привітом «Христос воскрес!» я хочу звернутися до наших дівчат і хлопців на передовій, на фронті. Тим, які щодня дивляться в обличчя смерті. В Кремені, в Бахмуті, в Авдіївці. Нехай ця сила воскреслого сьогодні піде до зраненого Слов'янська, де вчора загинули люди. Нехай ця сила перемоги воскресіння, життя над смертю, долини сьогодні, в цей день, до зраненого Запоріжжя, який цієї ночі пережив масовану атаку російського агресора. Він несе смерть. Христос, воскреслий між нами, несе, дарує, запевняє нам життя і воскресіння. Сьогодні зі серця нашої церкви хочу передати оту силу воскреслого до наших братів і сестер, які опинилися на окупованих територіях, які в цій хвилині не мають можливості співати «Христос воскрес» так, як ми з вами тут, у Патріаршому соборі, які не мають можливості радіти у цей великий святий день. Нехай до них через закриті блокпости, закриті двері різних катівень і в'язниць пройде воскреслий Христос так, як Він вийшов з гробу. Донесе їм цю радість. Особливо сьогодні хочу донести цю радість воскресіння до наших священників, отця Івана і Богдана, які у Бердянську ось котрий місяць караються у російській катівні. Не мають можливості сьогодні служити пасхальну літургію. Їм, я кажу, Христос воскрес. Сьогодні кайдани падають. Ми віримо, що Христова перемога виведе вас із рабства, із в'язниці до свободи і радості, повноти життя і своїм народом. Сьогодні хочу особливо передати цю пасхальну радість тим мільйонам дітей України, які через війну опинилися поза межами своєї батьківщини. Їм сьогодні так тяжко, особливо в цей день, вони так сумують за Україною. Жінки, діти, навіть ті батьки, які зі своєю родиною змушені були опинитися там, відчувають викиди сумління, що вони сьогодні не з нами. Давайте ми з Києва до них туди перешлемо їм цю нашу пасхальну радість. Нехай на цілий світ усі почують, що в Україні Христос воскрес. Усіх вас тут присутніх вітаю з цим великим святим святом. Нехай Христос торкнеться кожного, хто сумує і перетворить смуток на радість. Нехай витре сльози тих, які плачуть. Нехай підійме руки тих, у кого вони вже опустилися. Нехай наповнить наші серця життєвою силою. Усім вам зичу веселих свят, цього великого праздника праздників і торжества усіх торжеств. Смачного свяченого, оцієї особливої пасхальної крашенки, якою ми ділимося. Нехай воскреслий Христос, який дарував своїм учням радість і мир, сьогодні подарує нам так довго очікувану повноту життя у мирі для нашої багатостраждальної України. Христос воскрес!